Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Сезон каяк стартує. Що треба знати перед виходом на воду? Сьогодні будемо дізнаватися від нашої гості. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» організаторка прокату каяків Олександра Колвер. Пані Олександра, рада вас вітати у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, сезон каяк дійсно тільки набирає обертів, але вже зараз можна побачити людей у такому водному, скажімо, транспорті у Дніпрі. Хоча ще декілька років тому каяки не були такою розповсюдженою розвагою. Чим, на вашу думку, зумовлена їх популярність, яка продовжує стрімко рости? Доброго дня усім. Вже 5 років наша компанія Travel Kayak, вона популяризує цей вид активного відпочинку як безпечний, сучасний, якісний та видовищний. З води відкриваються зовсім інші види. Люди мають змогу дістатися до островів, провести там активно свій відпочинок з сім'ями, з дітьми. І ми, як організатори, ми пропагандуємо цей вид активного відпочинку як безпечний і доступний. Ми показали, що це доступно кожному, навіть тим, які не мають особливої фізичної підготовки. Люди приходять до нас, відвідувачі, беруть каяки в прокат, отримують якісний інструктаж, виходять на воду, потім повертаються з таким задоволенням, захватом, з емоціями. Вони розказують своїм друзям, сім'ям, і потім повертаються до нас ще більшою компанією. Таким чином йде популяризація цього виду активного відпочинку, тим більше, що вже почався теплий сезон, і всім рекомендуємо, коли тепло, виходити на воду та проводити більше часу на воді. Всі з набережної також бачать, що дуже багато прогулянок на каяках, тому вони впевнені, що це комфортно, це безпечно. Тобто самі люди показують, що це популярно. Ми також, крім прокату каяків в Дніпрі по коротким прогулянкам, ми також популяризуємо походи по різним річкам Дніпропетровщини, по Орілі, по Ворсклі. І тому люди, які приходять до нас декілька разів, вони вже отримали якісний інструктаж, навчилися вже правильно керувати каяком, вони вже мають змогу піти в одноденні та дводенні такі подорожі, які вже вони мають, вони вже більше дивляться природи, більше спілкуються, вже можуть залишатися на ночівлю з палатками. І тому, я думаю, з цим зв'язана така шалена популярність цього виду активного відпочинку. Дякую вам за відповідь. Я взагалі пропоную розібратися, що ж взагалі таке каяк і яке їх істинне призначення? Каяк – це вид маломірного судна, який приводиться в рух за допомогою веслувальника і весла з двома лопастями. Каяки, вони мають різні форми, різні типи, і, в залежності від їх конструкції. Основні типи каяків – це є два. Sit-in каяк – це якщо коли вистувальник, він знаходиться всередині каяка. І є каяк sit-on-top, коли вистувальник знаходиться зверху, як будто би на каяці. А ці каяки, вони найпоширеніші більше в теплих країнах, або, наприклад, в нашій Одесі, коли вже це більш зв'язано з морським каякінгом. А також за призначенням і за формою вони також є різними. Наприклад, для новачків ми пропонуємо більш широкі та короткі каяки, які характеризуються більшою стійкістю. Вони призначені для рекреації, для подорожі на невеликій відстані, для сімей з дітьми. Вони бувають одномісні, є двомісні, також можна тримісні, і подорожують усіми сім'ями, тобто виходять на прогулянки усіми сім'ями. Також є більш швидкі, більш довші каяки, які беруть уже більш досвідчені каякери, які займаються тренуванням. Вони називаються туристичні або турогнові каяки. І на таких каяках ми ходимо в подорожі. Там є гермовідсіки, куди ми складаємо всі речі, якщо, наприклад, ми вирушаємо в подорож по якійсь річці на один чи на два дні. Тобто вони призначені більш для
тривалих подорожів. Є каяки різні, наприклад, для рибалки, є для серфінгу, є морські каяки. І вони, я кажу, але всі вони призначені для відпочинку, деякі для тренувань, деякі для походів. І тому кожен може знайти каяк для свого призначення. А чим відрізняються байдарки, каяки та каної? Чим вони відрізняються і що між ними спільного? Знаєте, це питання доволі часто задають наші відвідувачі. Каяк та байдарка – це тотожні поняття. Відрізняється лише назвою, тому що каяк – це західноєвропейська назва, а байдарка – це назва пострадянська, яка дійшла до нас від наших батьків та дідусів. Із-за того, що і каяки, і байдарки, вони є різними за формою, за конструкцією, є каркасні, є надувні, є каркасно-надувні, є суцільно-пластикові каяки. Із-за того, що є безліч форм, мабуть, люди і плутають, що каяк та байдарка – це різні поняття. Бо каяк асоціюють з більш сучасним видом, так, який ми бачимо зараз на Дніпрі, суцільно-пластикові, різнокольорові, а байдарку асоціюють, наприклад, навірно, з розбірною, яка може перевозитись, і вона така більш старіший вид. Ми, як прокат каяків, ми популяризуємо саме суцільно-пластикові каяки, які ми закупаємо за кордоном, і у нас європейської якості каяки, тому люди, які приходять до нас походити на таких каяках, вони мають змогу, наприклад, за кордоном, якщо вони поїдуть відпочивати, взяти такий каяк, такий самий. І дуже багато відвідувачів наших є іноземців, наприклад, італіянці, французи. І коли ми запитуємо, чи ходили ви раніше на каяках, чи знайомий цей вид активного відпочинку для вас, вони з радістю відповідають, що в їхній країні є таке саме, тому вони вільно володіють греблею на каяці. От. А каноя – це трошки зовсім інший вид маломірного судна, тому що байдарки та каяки, вони приводяться в рух за допомогою двохлопасного весла, а каноя, вони приводяться в рух за допомогою одного лопасного весла, тому вони відрізняються друг від друга. Дякую за відповідь. І головна така тема нашої прес-конференції. Що ж треба знати перед виходом на воду? Який, от, можливо, навіть у нас зараз буде такий інструктаж? Перед виходом на воду усім відвідувачам ми проводимо первинний інструктаж по техніці греблі та по техніці безпеки і правила поводження на воді. В кожному регіоні є затверджені правила судноходства, де указані зони підвищеної ризикованості. В нашому регіоні це фарватер, це судохідна частина річки, на яку забороняється виходити, там забороняється виходити маломірним судам. Там ходять великі баржі, великі кораблі, тому, наприклад, каякам забороняється там бути. Можна лише пересікти фарватер по перпендикулярній лінії. І також дивитися, щоб не було ніякого перешкодження. Є у нас річковий порт, є гавані, куди також каякерам заборонено там бути. Є пляжні зони, які огороджені буйками, там відпочивають і купаються, тому ми всім розповідаємо, що на пляжні зони заходити не можна. Каякер, він не представляє якоїсь особою загрози для інших. А от, наприклад, по Дніпру ходять річні трамвайчики, є катера. І тому ми всім розповідаємо, що потрібно уважно дивитися по сторонам, щоб не було ніякої перешкоди. Щодо інструктажу, саме головне – ми всім видаємо рятувальні жилети і просимо, щоб вони не знімали їх на воді, бо головна страховка – це рятувальний жилет.
Все це розповідаємо ми кожному перед виходом на воду. Яка взагалі вірогідність нещасного випадку на воді і як діють інструктори у випадку, якщо ситуація на воді вийшла з-під контролю? Ну, в нашому житті ризик є завжди. Можна, наприклад, йти, там, дивитися в телефон, скользнутися та впасти. На воді також є ризик. І щоб цього, щоб не було ніякого нещасного випадку, щоб каяк не перевернувся, потрібно дотримуватися певних правил безпеки, які ми розказуємо на інструктажі. По-перше, потрібно сидіти в каяці рівно, не перехилятися зі сторони в сторону, не розгойдувати його. Але якщо, наприклад, така ситуація склалася, що каяк перевернувся, в цьому немає ніякої загрози для життя каякера, просто потрібно відбуксирувати каяк до берега, злити воду, зателефонувати на станцію прокату, або якщо каякер може продовжувати рух, він може далі грести. Наші інструктори, вони сертифіковані Британською асоціацією каної, тому вони володіють навиками першої допомоги на воді, вони володіють навиками рятувальних робіт. І якщо в випадку якогось нещасного випадку, то вони завжди можуть надати допомогу каякерам і іншим учасникам руху на воді. Які взагалі помилки найчастіше роблять недосвідчені каякери? По-перше, це неправильна техніка греблі, яка вона нароблюється з годом. Це понятно, що якщо каякер вперше вийшов на воду, він навіть якщо прослухав інструктаж, то потрібно якийсь там хвилин 10-15, щоб освоїтися на воді. Головне не панікувати. Головне – дотримуватися усіх правил. Є деякі каякери, це люди, які халатно відносяться до правил, які нехтують правилами поводження на воді. Вони інколи забувають, що окрім них є другі учасники водного руху. Вони не розраховують свої сили наприклад, загребли занадто далеко і потім не можуть повернутися. Це основні такі. Бувають молодь, яка балується, яка може перевернутися, але це зовсім не часто буває, і в цьому загрози для життя каякера немає. Дякую вам за відповідь. Коли взагалі краще плавати на каяках? У який період часу? Новачкам та недосвідченим каякерам краще плавати в теплий період часу з квітня по жовтень, наприклад. А ті, які вже досвідчені, вони вже мають змогу виходити на воду цілий рік. Бо ми маємо все необхідне спорядження для зимового каякінгу також. Наприклад, в північних країнах в них літом також холодно, і вони також мають змогу виходити на каяки в холодний час і в теплий час. Як відомо, ваш каяк-клуб займається ще й соціально важливою роботою. Восени ви ініціювали екологічну акцію. Розкажіть про неї, будь ласка, детальніше. Вже 4 роки поспіль ми, як організатори, проводимо екоакції по прибиранню берегової зони та островів Дніпра. На жаль, дуже багато жителів та гостей міста не навчилися прибирати за собою, тому перед початком активного сезону відпочинку і в кінці ми, волонтери, та за підтримки екологічного департаменту міста організуємо такі екоакції по прибиранню берегової зони. В 2019 році ми прибирали Зелений остров, вивезли майже 800 кілограм сміття. Це був різного типу пластику, скла, жестянок, які залишили після себе недобросовісні відпочиваючі та рибаки. В 2020-му ми прибирали Шевський остров, там уже сміття було настільки, що вивозили катерами, це було десь близько 1200 тонн. Сміття. Також кожної весни прибираємо прибережні зони Монастирського острова та біля зони лівого берега.
І долучається дуже багато волонтерів, навіть діти, сім'ї з дітьми. Тому екологічні акції, вони привертають до себе увагу. І ми дуже раді, що люди в цьому участвують. Чому взагалі для вас важливо проводити такі акції? Ну, я думаю, усі згодні, що відпочивати і жити краще в чистоті. Потрібно підтримувати свій дім, тобто Дніпро – це наше місто, це наш дім, потрібно його підтримувати чистим. І весною, і кругом дуже багато сміття, яке потім розноситься мусором, розноситься вітром. І ми ініціюємо такі екоакції, щоб привернути увагу багатьох людей, і жителів, і гостей міста до цієї проблеми. Бо, наприклад, якщо прогулюючись набережною, дуже погано видно, наприклад, що на островах чи на воді є якесь сміття. А ми, як каякри, ходимо по акваторії Дніпра, і, наприклад, навіть в воді багато пластикових пляшок, біля берегів прибивається мусору, пластику, тому навіть без проведення таких екоакцій люди, які просто наші відвідувачі беруть в прокат каяки, вони приносять з собою вже після прогулянки декілька там пляшок, які вони виловили з води. Взагалі, як я розумію, акції такі будуть продовжуватися, чи плануєте ви от у подальшому вже якісь нові проєкти такі? Так, звичайно, плануємо. Вже наступної неділі у нас є група волонтерів, які самостійно виявили бажання прийняти в цьому участь, і ми будемо прибирати Зелений острів. Тобто будуть також виділені катери, це будуть студенти екологічного факультету наших вузів, вони на каяках будуть пригрібати на Зелений острів, там збирати мусор, сміття, і катерами будуть вивозити звідти мусор. Восени ми плануємо прибирати прибережну зону Фрунзенського. Нещодавно ми відкрили там ще один пункт прокату каяків, і попередній аналіз показав, що дуже багато сміття вздовж каналу, вздовж Московського озера та на прибережних зонах, на островах біля Кайдарського мосту, сміття, які оставили, як залишили рибаки та відвідувачі, тому будемо організовувати такі акції в подальшому. Як взагалі можна до вас приєднатися, щоб долучитися теж до таких акцій, до прибирання? У нас є анонси в Фейсбуці, і в Інстаграмі, тобто в усіх соцмережах, що на таку дату ми десь даємо об'яву за неділю, за дві, тому що важливо подивитися погоду, щоб не було сильного вітру, щоб усі могли змогу вийти на каяках та долучитися до цієї акції. І люди дзвонять і пишуть з питаннями, як можна приєднатися до цієї акції. Ми всім видаємо рукавички, щоб захищали руки, і мусорні пакети, і каяки надаються також безкоштовно для того, щоб дістатися цих зон. Дякую вам за відповідь. І перед тим, як ми завершимо нашу прес-конференцію, повернуся до теми безпосередньо каяки. Хочу запитати, чому особисто вам подобається ця справа, чому каяки? По-перше, це для мене це наше життя, для нашої команди, для нашої компанії. Ми живемо тим, що ми розвиваємо водний туризм і популяризуємо каякінг як активний відпочинку. Ми любимо спілкуватися з усіма учасниками нашої течії, обмінюємося інформацією, знайомимося з новими людьми. У нас вже таке велике коло друзів, яке ми сформували завдяки каякінгу, які ходять з нами в походи, які приводять друзів, приводять сім'ї. Дуже приємно, що ми маємо змогу дати альтернативу якісному активному відпочинку і без шкідливих звичок. У нас навіть курильщики 2 години можуть не курити, бо в них руки зайняті веслом. Дуже приємно бачити сім'ї, які приходять разом з дітьми, коли їм це подобається, коли друзів приглашають друзів. Ми виступаємо як будто площадкою для зустрічі.
Тобто, ну, часто відвідувачі, які приходять до нас, вони бачать, що там вже їх друзі, вони вроді як і не домовлялися зустрітися, але в них є спільні теми, спільні інтереси, і таким чином це дуже приємно для нас, і ми бачимо, що наша справа приносить людям користь. Що ж, дякую вам за наше спілкування, за відповіді на всі запитання. Сьогодні говорили про те, що треба знати перед виходом на воду в каяках. Сезон каяк зараз в активній фазі. Відповідала на всі наші запитання наша гостя, організаторка прокату каяків Олександра Колвер. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Дякую.